В ніч проти 9 червня в небі над Миколаївщиною українські сили протиповітряної оборони збили крилату ракету. Станом на ранок 9 червня Снігурівській громаді підтоплено 13 населених пунктів. Рівень води в річці Інгулець піднявся майже на 6 метрів. За інформацією оперативного командування «Південь», 9 червня близько 4 ранку українські сили протиповітряної оборони збили в небі над Миколаївщиною крилату ракету. Прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації повідомляє, протягом доби 8 червня о 16.05 та 9 червня о 6.24 армія Російської Федерації артилерією обстріляла акваторію Чайківської громади. Поранених та руйнувань немає. Також вчора о 18.04 російські військові артилерію били по одному з населених пунктів Куцурубської громади, влучили по відкритій території та за межами населеного пункту. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Станом на 12.00 ситуація з підтопленнями території Миколаївської області стабілізувалася. Про це в телемарафоні «Єдині новини» розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Рівень води підвищився в річках Інгулець, Південний Буг та в Бузькому лимані. Найгірша ситуація – в Снігурівській та Горохівській територіальних громадах, частково у Березноговацькій. Станом на 9 червня 461 домогосподарство у 30 населених пунктах підтоплені, евакуйовані в межах громад 845 людей, та ще понад 14 людей залишається під загрозою. Втім, за словами Віталія Кіма, станом на 12 годину рівень води у Снігурівці зупинився на межі 6 метрів 1 сантиметр, в Миколаєві впав на кілька сантиметрів. В області розгорнутий штаб, який працює цілодобово, там вирішується питання щодо евакуації, перевезення людей катерами, забезпечення водою тощо. Без електропостачання через затоплення території залишається 2363 споживачі. Рівень води в акваторії Миколаєва продовжує знижуватись. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Підтопленими залишається берегова лінія, частково міські пляжі та подвір'я у приватному секторі. Доброго дня. Ну, там 7-го мисло. 7-го вона ще була під каліткою, а потім вже вечором вже на дворі було. Вчора вот это вот полностью до сюда дошла, больше не шла. Получается, через скалу тоже можно пройти. Муж послал лестницу и через скалу прорыл ступеньки, чтобы можно было выйти, воды набрать, потому что питьевой воды как нету. Мы набираем воду, ходим в питьевую баку. Вечером, в тот же день, только вечером, уже начало подниматься. Ну, метров на 100, это на глазах было, а потом пошло. Дорога и по левую, по правую сторону находится, кто у кого домик, у кого будочка. Ну, относительно нормально. По сравнению с Херсоном, то у нас все красиво. Ну, ходим, правда, по колено в воде, ничего страшного. В гараж вода зайшла, кому в дом зайшла, ну, по-разному. Хто вище, хто ніже, хто як умудрився построїти. Приостановилась. Где-то сантиметра на 2-3 точно ушла. Это я по своему гаражу ориентируюсь. Вчора ще була вода прямо в гараже, а сьогодні вже вона ушла з гаража. Соответственно, ну так оно зрительно незаметно, но если какую-то метку берешь за базу, то ты понимаешь, что она уходит. Ситуація погіршується. Загалом станом на 14 годину 9 червня рівень підвищився на 6 метрів, щогодини плюс 1 сантиметр. 316 будинків підтоплено, близько 600 людей евакуйовані в межах громади. 5 із 6 свердловин Снігурівській громаді затоплені. Про це під час брифінгу розповів начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. Більше всього постраждає безпосередньо наші свердловини, наші Снігурівські, так. От, і по старостинським округам. Наразі в Снігурівці всі свердлини розміщені по руслу річки Інгулець, в низині. От, 5 з 6 наразі повністю затоплені, відключені. От, ми їх безпосередньо самі відімкнули, витягли все обладнання для того, щоб зберегти
і воно не зазнало руйнувань і не вийшло з ладу. От, по старостинським округам частина знеструмлені і так само свердловини ми вивели, витягнули, достали їх, вивели їх з обслуговування нами. Так. От, частина, ті, що трошки вище, працюють, наразі надаємо воду в тих місцях, де це можливо, в тих населених пунктах. На 1 сантиметр ще піднімається, щогодини піднімається рівень води. Стосовно електропостачання, як ми виходимо з ситуації? Ми локально відмикаємо ті вулиці або населені пункти, де вже підтоплює саму підстанцію, для того, щоб не вимикати там увесь куст, там 3-4 населених пункти, або один населений пункт. Не вимикаємо повністю, вимикаємо локально тільки вулиці. Вода наближається до будинку Оксани. Жінка говорить, її рівень почав активно підвищуватися ввечері 7 червня. Зараз вивозимо те, що можна ще врятувати, що буде далі. Ніхто не знає, тому що вода з кожним часом все більше і більше піднімається. Ми ставили метки, оце камінь вже потонув за в течение часу. Віта з родиною вже зібрали необхідні речі, меблі та техніку винесли на подвір'я. За потреби будуть виїжджати. Говорить, дуже шкода худоби, бо немає, як її вивозити. І залишити гинути тут не можуть. Сьогодні вже ми встали, вже все, це все вже пливе. Уже все, вода зайшла сюди в мене у двір, у сусідів вже в хаті вода, помагали воно сіно. Я ж кажу, ось на цьому подвір'ї, де ми держимо худобу, у мене весь сінник, все вода. Мені скотину немає чим кормити. Ще вчора в дворі Людмили чоловіки рятували сіно сінника, щоб було чим годувати худобу. Вже сьогодні корма затоплені, а води в максимальній точці двору, за словами жінки, до 4 метрів. Це хоздвор. Дуже тут все, де сараї. Оце далі йдемо. Ну, а там я не знаю, там, мабуть, метри 20. Я туди дійду, то я там вступлюся. Да, всі ворота у воді. Ворота у нас високі. Ну, ось такими темпами піднімається вода. Далі ще глибше. Ось сіновал у нас затоплений. Сусід Людмили Володимир запінює двері будинку. Дом заділили, щоб води менше йшло. Запінюють двері, щоб щелі. Щоб ніде вода не підходила, може, тут держимо. За словами начальника Снігурівської міської військової адміністрації Івана Кухти, вода вже дісталася до 148 будинків. Також за останню добу з 50 до 235 збільшилася кількість підтоплених городів. Підтоплені і 4 мости, пішохідна переправа біля Галаганівки, міст на Єлизаветівку, також під водою нещодавно зведені Васильівський та Нововасильівський мости. Проїзд ними неможливий, сказав начальник міської військової адміністрації. Вікторія Андрушків, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. На жаль, далі будемо спостерігати масове явище замору, так як через потрапляння нафтопродуктів, інших шкідливих речовин до водойм, риба буде гинути. Надалі також будемо спостерігати з підвищенням температури води, почнеться розклад оцих загиблих тварин, риби, і через це знизиться рівень кисню у воді, який необхідний для нормальної життєдіяльності риби. Більш того, на внутрішніх водних об'єктах ще діє нерестова заборона, і річки Інгулець, Весунь, всі нерестовища затоплені, і ікра, яку відклала риба, вся змита та втрачена. Тому надалі буде популяція дуже знижена.
Будь ласка, співпрацює з програмою УФАО з весни 22-го року, з початку війни. Ми працюємо на допомогу нашим фермерським господарствам і на допомогу нашим домогосподарствам, які постраждали від бойових дій, які йшли на території нашої області, нашого регіону. Ця допомога полягає в тому, що ми надаємо через програму УФАО, надаємо допомогу насінневим матеріалам. Для фермерів це з весни, ну, прошлого року, це насіння озимої пшениці, ячменю, кукурудзи. Наразі видаємо соняшник. По термінах, скоріш за все, вже не встигнемо посіяти в даний рік дане насіння, а скоріш за все буде сіятися вже на 24-й рік. Дякуючи програмі від ФАО, в 2022 році було отримано восени насіння в розмірі 2 тони насіння озимої пшениці. Отримано насіння озимої пшениці першої репродукції, сходи дуже гарні, пшениця дуже гарна. Ну, в зв'язку з тим, що трішки в нас проблема з дощем, то ну, так, дуже гарна пшениця. Плануємо на 4 центра з гектар. На 40 центрів з гектар. Сіяти на наступний рік. Ці сімена, що отримав, на наступний рік, тому що вже сроки пройшли, ми вже висіяли, вже маємо сходи. Якби зареєструвався в Дарі, отримав сімена, на наступний рік буде дуже велика допомога. Це вже другий раз беру участь в цій програмі. Давали гроші, купували добрива, дорогостоючі. На запчастини ті кошти пішли. Я тут виступаю як хаб, який допомагає з організацією. Власне, прийняти, вигрузити, організувати видачу, відомості, погрузку і таке інше. От саме ця частина, власне, впровадження, так, розсилка електронкою, ми співробітники, обзвон, щоб люди приїхали і таке інше. Тобто технічна частина сама таке впровадити в життя і зробити це якомога скоріше. Адже ми спочатку приймали тут у себе як хаб на аналіз це насіння для Херсонської, Миколаївської, Одеської областей. Ми спочатку вивантажили, а потім від нас забрали ще й Херсонська, Одеська область. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.